Вітаю, мене звати Марія Барабаш, я співзасновниця спілки українських підприємців та президент групи компанії A7 Group. Запрошую вас 19 квітня на Субдей форум у КВЦ «Парковий», де буду розповідати, як залучити іноземних інвесторів у компанії малого та середнього бізнесу. За даними міжнародного агентства Bloomberg, наразі є понад 1 трильйона доларів вільних коштів іноземних інвесторів. Я розповім, як залучити іноземні інвестиції, як працювати з іноземними інвесторами для компаній малого та середнього бізнесу. Побачимося 19 квітня у КВЦ «Парковий» на Субдей форум.